Я прийшла сьогодні, щоб не забували люди, що наші хлопці б'ються і страждають в ворожому полоні, щоб світ не забувався, бо, на жаль, світ забувається. Анжела – солопківців Хмельницького району, учасниця сьогоднішньої акції «Поверніть героїв додому Хмельницькому». Вона – мати українського військового, який, розповіла, в жовтні минулого року потрапив у російський полон при виконанні бойового завдання на Херсонщині. Йому все питаю: сину, як твої справи, можеш щось тобі відправити? Мамо, в мене все добре, він ніколи не жалівся, і він такий був сильний, і бойовий такий в нього дух був, патріот. І менша дочка питала мене, його завжди, Віталіку, коли ти прийдеш додому? Він каже, що коли ми проженемо поганих дядьків, тоді ми прийдемо. І я хочу, щоб мого сина повернули, він вже рік знаходиться в полоні. Участь у щотижневій п'ятничній акції взяли понад два десятки жителів області. Серед них Альона з Маріуполя, яка нині живе в Хмельницькому. У російському полоні більш ніж рік і 4 місяці перебуває її син Азовець. Він пішов захищати свою країну, в першу чергу свою країну, якій він давав присягу своєму народові. От. Я думаю, він достойно це зробив. Дуже чекаю його. Рік і півтора місяці жителі області збираються у Хмельницькому на акцію «Поверніть героїв додому». Так, за словами її координаторки Лесі Стебло, хочуть наблизити визволення українців з російського полону і підтримати тих, хто чекають на зустріч із рідними. До нас доєдналися родини безвісті зниклих. І ми не будемо зупинятися, ми будемо нагадувати про те, що всі, хто тут присутні, на цьому майданчику, це маленька-маленька частина тих родин, які чекають своїх рідних з полону. Це маленька-маленька частина тих родин, які чекають звісточку про своїх рідних, які, на жаль, сьогодні мають статус безвісті зниклих. Прийшла підтримати учасників акції хмельничанка Злата. Робить це не вперше. Я вважаю, це мій обов'язок як українки говорити про те, що відбувається в Україні, про те, кого ми чекаємо. Ми чекаємо наших героїв. І мій чоловік також військовий, і я підтримую дівчат, які чекають своїх чоловіків. Я розумію, як їм важко без своїх рідних. І я вірю в те, що всі повернуться додому. І я вважаю, що ми маємо казати, щоб весь світ чув про нас, про нашу таку трагедію. І я впевнена, що ми віримо в краще. Наступна акція «Поверніть героїв додому», за словами її координаторки, запланована в обласному центрі 13 жовтня. Поверніть героїв! Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.